таку статистику, що за минулий рік майже 43% зареєстрованих автомобілів були, ну, були у вжитку, зрозуміло, і старше 10 років. У мене до вас питання, скажіть, наскільки взагалі ось такі доволі старі машини, вони небезпечні на дорогах? Чи якщо, в принципі, за ними доглядати, міняти там мастило, міняти якісь несправності, які одразу виникають, то, в принципі, можна їздити і на 20-річній машині. Можете спростувати чи підтвердити якісь міфи з цих? По-перше, слід зауважити, що 99% аварій у Києві, в області та в Україні взагалі відбуваються через людський фактор. Тобто люди свідомо порушують правила дорожнього руху, перевищують швидкість, і від автівки конкретно це не залежить. Я не можу сказати, що автівки старі потрапляють в аварію більше якось, ніж автівки нові. Безумовно, в них можуть бути не такі ефективні гальма, вони можуть там інколи не так швидко розвернятися, але на аварійність вони не впливають. І тут важливо не стільки, не скільки років автівці зазвичай, а що це за автівка і як її експлуатували. Тому що пробіг може бути абсолютно різний у автівок, котрим 8, 10, 15 і навіть 20 років. Тобто старі автівки взагалі не впливають на рівень аварійності в Києві та в області. Впливають люди, котрі на цих автівках потрапляють в аварії. І, на жаль, вони б'ються на абсолютно будь-яких автівок. І є випадки, коли автівку продали буквально, і навіть ще не встигли переоформити, вона вже потрапляє в аварію. Нещодавно на Європейській площі в Києві розбилася Audi. Дуже швидка S7, здається, і її продавали, її вже продали, але просто не встигли замінити номери. Тобто старі автівки не загрожують аварійні ситуації. Угу. А скажіть, ось ці, в принципі, по вашому там досвіду, наскільки експлуатують українці старі автівки, чи, в принципі, турботливо відносяться до них? Чи якщо експлуатують, то по повній програмі, як кажуть? Ну, не скажу, що завжди турботливо. Дуже багато людей не проходять вчасно ТО і реагують тільки, коли автівка вже починає барахліти, тобто коли вони 20-30 кілометрів не замінювали масло, коли вони не звертали увагу на ходову частину. Ну, от у старій автівці може заклинити двигун, може, наприклад, відпасти колесо, але зазвичай на аварійність це критично не впливає. Зрозумів. Дякую вам велике за коментар. Вибачте, що потребував. Доброго дня. До побачення. Так, вам теж. До побачення.